то має бути класно. Ціна, тому що дуже багато одяжки. Я вам скажу. І потім як знімлю, то порахую собі вартість. От ніби не маленький. Чи наоборот маленький. А виходить дуже багато штучок. Вікова категорія виходить від 0 до десь 5 років. Вот. Дитяча веселка. Теж хочу такі ковтюльки. Але все не краще дітям. Великі чоловічки. Ну, красота же. Хочеться брати фарби і малювати. Ні, чесно, я спеціально перерахую кількість. Це має бути дуже вигідно цим бути. Я бачу такі речі, прикольні, що навіть можна комбінувати потім якісь костюмчики і прикольні луки створювати. Діти теж мають бути модні.